Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. И с Духом Твоим. Збираємося на Евхаристію, как ближитесь Бога, як його так само кажуть, Євангельне Слово, під час Святої Мши, особливим чином, молимося за померлих святеров, тих, які з служення несли у Мінську, недалеко від Мінська, а так само і ті, які удільничали в нашому льохі, нас хрестили, поділяли під сакраментом, уже одійшли до Пана, на вечность была полной и счастливой. Перепросим Бога за наши слабости и грехи, как нашу дело в этой таямнице был щирым и главным. Исповедающийся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я веки, думкою, словом, ужимком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, будь милосерден до слов Твоих и помножай в них дары Своей ласки. Как с живой верой, надеей и любовью и назажили верно захопали Твоя заповедь. Распана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобой живи и благодарить верности Духа и Святого Бог, разусе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Єремії. «Вярніться, непокорні сини, каже Пан, бо я заручився з вами. Я возьму вас одним з города и по двое з роду, и приведу вас на Сион. Я дам вам пастора по воле моего сердца, и они будут паслить вас мудро и разважливо. И станется в те дни, когда вы помножитесь и будете иметь великое потомство на земле, каже Пан, что больше не буду сказать, ковчег заповеду Пана, бо не узгадають про его и не вспомнить, и не наведают его, потому что его больше не будет. У той час Иерусалим назовут троном Пана, и у Иерусалиме зберутся все народы у имя Пана, и больше не будут поступать по поводу упартости своих злых сердцев». Это Слово Божие. Дякую вам. Пан збережи нас, як свой статок пастир. Пан збережи нас, як свой статок пастир. Слухайте, народы, слова Пана, обещайте на далеких выспах и кажите, кто рассеял Израиль, то избяре его.
Читание Святого Евангелия по Матфея. Хвала Тобі, Пане. У той час Иисус сказал своим ученикам: «Послухайте значение приповести про сеятеля. До кожного, хто слухає слово про володарство, а не розуміє, приходить злий і крадет посеяне у серці його. Вот що означає посеяне при дорозі. Посеяне на кам'янистих місцях – це той, хто чує слово і одразу приймає його з радістю, але не має в собі корення і не стало. Коли ж за слово починається утиск і переслід, і він одразу ж відступається. Посеяне у чернях – це той, хто чує слово, але клопоти этого веку і зманливість багаття заглушають слово, і воно становиться безплодним. Посеяне ж на добрій землі – це той, хто чує слово і розуміє, і він і приносить плод один у 100 разів, другим у 60, а іншим 30. Це слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Уже некий час в Євангелії сподорожничає нам эта аграрная тема Росії. І між іншим, важно зауважити те, що Ісус не просто розказав ту приповість, але так само своїм слухачам її тлумачить, нібито розжовуючи всі ті околичності життя, які можуть бути, які являються перешкодою в нашому шляху до Божого господарства. Думаю, що у житті є вельми нередкі ситуації, коли ми ведаємо то, як треба поступати в той чи іншій ситуації. Це значить, що ми почули властиво Божє Слово. Тільки тим не менше, все ж таки вибираємо не то, що ведаємо, що повинно вибрати. Є шмат околичностей, про яких ми все ж таки піддаємося тим околичностям, а не вибираємо то, що легше, то, що можемо. І слухаючи, може, цю приповість, тлумачення цієї приповісті, думаю, что, может, есть в нашем житті такая покуса серед этих вариантов нащения, які потрапляють на дорозі, у терні, у кам'яні, чи хочеться знайти самому себе. Але думаю, що коли все ж таки ми сумлінно глядимо на своє життя, то думаю, що у кожному з цих випадків, у різних, може, моментах нашого життя, ми б так само себе знайшли ось такі. І в той ситуації, і в другой, і в третій. Все ж таки є в нашому житті такі злодії, які викрадають, перешкоджають, як Боже насіння, ростову властиву, приносило як найбільше багатий плод. Тому все ж таки ця приповість, вона з одного боку показує нам, що там з'являється Сєвус, а тільки що там з'являється Бог. Але з іншого боку, ця приповість, яка кожного захоче звернути увагу на то, як ми відносимося до того, що Бог создає. Наскільки ми сумлінно це оберігаємо і поважаємо. А быть может, все ж таки правдой является и то, что есть в нашем житті десь і страх, десь і поверховність, десь і неупевненість, яка перешкоджає цей урожай досягнути какой-то урожай найбільш пльон. Це приповість про то, как заохотить нас до того, как мы сами себе приготовили, как мы сами от себя потребовали больше, как мы сами от себя потребовали отказности за то, что Бог нам пропонував. Пане Боже, заплати. Богу, який про скрижову обряв свого Сина, збавивши світ, представив наші крові. Молимся за святый костел, как у змаганні со злом, він черпав моц віри у перемогу воскреслого Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які мають владу, как у своїм служенні вони керувалися ученням Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за працівників средств масової інформації, как вони ставилися до своєї праці
праця отказна і сумлінна. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за християнские семьи, как подчас отпочинку и не відчували необходность уділу недільної святої мши. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за помилуй святоров из Минска и Лаколец, просячи, как Пан Бог даровал им грехи и принял до своего благодарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за нас, тут присутних, как мы розпознали сенс нашого життя у святі Божого Слова. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Усімогутним Боже, Твоє слова жодне розжигання Божого дана служити, ученикам геть сустрічого слава служення Христову і людям. Через Христа. Амінь. Тобі ахверую, Пане мой, все мое життя, і тепер я Твой назавсюди. Гета моє серце погляди, Ти любов моя одиная. Тебе ахверую, Пане мой, все мое життя, і тепер я Твой назавсюди. Гета моє серце погляди, Ти любов моя одиная. Молитесь, братья и сестры, как мы и вашего первого тепло, эти всемогущие. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Всемогутный Боже, Ты в чьей ахвяре с первого заповеду заменил один и досконalый ахвяр, прими дары отданных Тебе слугам, як принял дары справедливого Авеля, и освяти их, как то, что кожен из нас склав на хвалу Твою величу, послужило усім на збавлення через Христа, Пана нашого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серця. Узносим ім'я Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Справді годно это і справедливо, слушно і збавенно, як ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пане, святий Отче всемогутній вічний Боже. Ти про своего милованого Сина Слово Твое створив чоловіка і добрині свою драдив його до нового життя. Тому служить Тобі все створення, прославляю Тебе все откупленное и однодушно благословляю Тебе Твои святые. Так само и мы разом с усими анgelами обещаем Твою хвалу с радостью воскликающей. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повные хвали Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сопроди Боже, Ты святый, и справедливо хвали Тебе все Твое створение. Бог про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неоспырно избираешь народ свой, как от исходу солнца и до заходу склада времени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти эмоцию Духа Твоего в этой дары, якие мы принесли Тебе на ахвяру, как стали чьяны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана
Єзуса Христа, який нам наказав здійснять эту таємницю. Бо й он твою нож перебув видати, взяв хліб, і подяку Тебе складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з этого все, бо это есть тіло моє, яке за вас буде видано». Подобним чином повечеряв, взяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте його все, бо это есть келих крови моей нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Пане, вспоминаючи знавшую муку Твоего Сына, а так само Его чудовного воскресения в небо в жесте, и чекаючи Его другого Христе, с подякою складаем Тебе эту живую и святую веру. Узглянь, прощим на дар Твоего костела, и прими его как веру, якой Ты пожелал быть милостивым. Дозволь, как мы возмозгенное телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с избранниками Твоими, наипрежде святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Францишком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою неославную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта афера нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво называть верой и любовью костел Твой, який пилигримует на земле со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой вокруг. Будь милостив на просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О, добрый Отче, ласково земляй с собой усих, рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усих, кто ласково дошел с этого свету, милостиво прими в благодарство Твое, где им сподобится быть, как праздновать ими, завсюду радоваться Твоей хвале. Прос Христа Пан нашего, пройди Бога, адорную свет, усилятельный напротив. Прос Христа, с Христом и Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, разлучение вечное. Аминь. Молимся, Дайца Небесная, помощь нас Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что зерного, дай нам сегодня, и отпусти нам праведь наши, как мы осуждаем виноватых наших, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, да ласково успокои дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху, заховали члени неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, прийти избавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мост, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам», просим. Не
будь ласкавий згодно з твоєю волею дарити його супокоєм і єдністю, які живеш і володаєш на віки вічні. Amen. Супокой Пана, нехай завжди буде з вами. І з духом твоїм. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, який береш на собі крахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі крахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі крахи світу, одари нас супокоєм. Вождь, барана Божий, будь той, хто бере на себе грехи світу, щасливий, опіканий речою Божою. Я не бачу, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ще одного поставити. Молимся. Просим Тебе, Боже, допоможи милости во Твоему народу, який Ты узмостил на святейшим сакраментом и учини, как он, покинувши старую греховность, перешел до нового життя знову. Про Христа нашого. Аминь. Пан з вами. И с духом твоим. І хай дозволяє вас учинувати Бога, Отець і Син, Дух Святий. Аминь. І йдіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу.